7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один обстріл за минулу добу. Такі дані штабу операції об'єднаних сил. На 18-ту годину ворог відкрив вогонь поблизу селища Водяне. Українські захисники не втрачають пильності і контролюють ситуацію на лінії розмежування. У відповідь на провокації противника застосовували вогневі засоби. А про те, як українські захисники запобігають вилазкам диверсійних груп у противника в районі Мар'їнки, розповість Геннадій Вівденко. Кілька разів наші бойові машини піхоти проїжджають вулицею, прогрівають техніку. Це своєрідна профілактика для них у люті морози південніше окупованого Донецька. Ворог тут стає дедалі зухвалішим. Противник ворог бродить занадто часто. Треба їх звісно виганяти. За наказом командирів, наші вогнем зустрічають диверсійні вилазки російських окупантів. Ми ж намагалися не відповідати, але ж дуже ж неможливо постійно, якщо вони вже прицільно починають працювати. Вже десь майже тиждень вони активізуються. Активізуються і доволі інтенсивно. Вже є гранатометні постріли знову пішли. З такою тенденцією невідомо, коли і скільки вони вже до крупного калібру перейдуть. Але враховуючи минулий досвід, такі перейдуть. Навпроти терикони. Саме звідти бойовики чинять вогневий тиск на українські позиції. В них є домініруючі висотки, з яких їм все добре просматрюється. Також з цих висот йде коректировка вогня, прикриття їхніх груп. Ну, тим не мені, постійно їх обнаружуємо. Прохода їм не даємо. Але найбільше дошкуляють ворожі снайпери. Зараз тут типовий характер снайперської війни. Ворог ховається от таких от напівзруйнованих будівлях з того боку. Веде вогонь з метою нанести максимальні втрати нашим силам. Утрати наших на цій лінії зіткнення мінімальні. Українські бійці навчені, а ще у доброму гуморі. У Тараса, наприклад, підшоломник святковий. Новогоднє настроєння. Та що та погода не новогодня? Та як це не новогоднє? Сніг іде? Праздничного настроєння хочеться. Водночас тут триває війна. Досвідчені бійці приховують від рідних, де саме вони перебувають. Чесно, вони думають, що я на полігоні. Скажімо так. Особа не розказує, не треба їм лишній раз нервничати. Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольніков, Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Сьогодні День Соборності України. Рівно 100 років тому, 22 січня 1919-го, було проголошено акт Злуки, тобто воз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Із цієї нагоди у столиці відбудеться акція «Живий ланцюг Соборності». Його учасники символічно поєднають лівий та правий береги Дніпра, рухаючись назустріч двома колонами. У Києві відбудеться чимало інших заходів до цієї дати. У середмісті вже з 6-ї ранку обмежили рух транспорту, зокрема громадського. Відзначатимуть День Соборності і в інших містах. У Дніпрі, наприклад, люди вишикуються у живу карту України. Танкери, які напередодні зайнялися в Чорному морі, незаконно постачали газ до Сирії. Про це повідомило Міністерство з питань тимчасово окупованих територій. На них не працювала система АІС, що допомагає не тільки вчасно реагувати на аварії суден, але й відстежувати порушення їхнього руху та незаконний перетин кордонів. У міністерстві кажуть, що наразі складно встановити походження палива, яке перевозили. Проте, за наявною інформацією, танкери постачали і газ, видобутий з українського шельфу. У Мінтот додають, що вказані судна раніше заходили до закритих портів Криму та порушували режим тимчасово окупованих територій. Нагадаю, напередодні ввечері в районі Керченської протоки сталася пожежа на двох танкерах під прапором Танзанії. Венеція, попередня назва Канді, та Маестро. За 16 кілометрів від берега на одному з них стався вибух. Як повідомляє Інтерфакс, 11 людей загинули, ще 12 врятували. Доля решти поки що невідома. Загалом на облавках перебували понад 30 моряків. Консули України наразі з'ясовують, чи могли серед них бути українці.
Родичі військовополонених моряків прилетіли до Страсбурга на зимову сесію ПАРЄ. Про це повідомила омбудсменка Людмила Денисова на своїй сторінці у Фейсбуці. Вона розповіла, що разом із родичами зараз перебуває і представник у справах захисту прав військовослужбовців Олег Трохименко. Вони відвідають ПАРЄ, щоб розповісти світовій спільноті про українських моряків, які наразі перебувають у російському полоні. Денисова також закликає посилити тиск на РФ, щоб там дотримувалися норм міжнародного гуманітарного права. Мовчання теж убивство. Акцію під таким гаслом влаштували напередодні рідні і близькі Сергія Олійника під стінами Шевченківського райсуду Києва. Ветерана АТО та голову спілки мігрантів України вбили у столиці біля Золотих Воріт 22 червня 2017 року. Підозрюваний Анатолій Чивіков уже 20 місяців у СІЗО, але вирок суд чомусь і досі не може ухвалити. Біля будівлі суду десятки людей. В декого у руках плакати, на очах пов'язки. На землі тіло чоловіка, а поряд скривавлений ніж. Так рідні й близькі вбитого ветерана Сергія Олійника хочуть нагадати всім про жорстоку загибель у мирний час, за яку досі ніхто не покараний. Батько Ярослава – це ветеран АТО, і в самому центрі Києва 20 місяців тому його вбили. Люди мають знати, що відбувається в мирному Києві, коли у нас іде війна. Сергій Олексійович, працюючи головою Всеукраїнської профспілки, пішов в зону АТО добровольцем. Він там більше року був, і він навіть не отримав ні одної царапини, хоча він служив і воював в Мар'їнці, був в розвідгрупі. За 20 місяців розгляду справи майже стільки ж судових засідань. Результат завжди один – їх переносять. Підозрюваному Анатолію Чивікову продовжують термін у СІЗО. Щоразу на 2 місяці. Друзі родини вбитого ветерана переконані, процес затягують умисно. За останній рік у 2 адвокатів двічі помирали родичі перед судом. Ну, я розумію, що всяке буває в житті, але це, мені вважається, що це дуже таке найменш ймовірно, коли вдвох одразу протягом року помирають родичі. Рідні вбитого ветерана Сергія Олійника перестали вірити у справедливість, коли не чує суд, лишається привернути увагу громадськості. Кожен з нас може оказатися на місці мого папи. От в мирному Києві, серед білого дня, да, убили мого отця, ветерана АТО, і пройшло 20 місяців, а убийця до сих пор не наказан. І який резонанс, да? І все одно діло продовжується 20-й місяць. Минулого разу рішенням суду термін отримання Чивікова у СІЗО продовжили до 10 березня. Захист підсудного мав представити суду своїх свідків. Але й цього разу засідання перенесли на 5 лютого. Анастасія Старовой, Сергій Рьомінко, новини, телеканал «Інтер». Понад 120 людей загинули внаслідок нападу Талібану на військову базу в Афганістані. Більшість жертв – працівники Служби безпеки країни. Смертник підірвав автомобіль поблизу брами військового об'єкта у провінції Вардак. Вибух знищив значну частину бази. Після цього троє озброєних нападників намагалися потрапити на її територію, однак були ліквідовані військовими під час перестрілки. Відповідальність за атаку на себе взяло угруповання «Талібан». Кількість жертв вибуху трубопроводу з пальним у мексиканському місті Тлаоліпан зросла до 91 особи. Щоб опізнати багатьох загиблих, знадобиться досить тривала експертиза ДНК. Настільки обгоріли тіла. Близько півсотні людей досі в лікарнях. Нагадаю, в п'ятницю, 18 січня, невідомі під'єдналися до трубопроводу. Близько 1000 місцевих жителів зібралися біля отвору, щоб злити пальне у каністри і відра. Тієї миті бензин спалахнув. План Б щодо Брекзиту у парламенті представила прем'єрка Великої Британії Тереза Мей. Так намагалася здобути лояльність своїх колег після того, як 15 січня вони не затвердили підтриману її урядом угоду. Мей запевнила, що повернеться до переговорів із Брюсселем щодо ірландського кордону, а також додала, що тепер парламент відіграватиме важливішу роль у визначенні умов виходу країни з Євросоюзу. Та схвалення її промова, однак, не отримала. На думку лейбористів, Мей просто повторила свої попередні тези. Голосуватимуть за новий план у Палаті громад наступного тижня, у вівторок, 29 січня. Рівно за 2 місяці до ймовірної дати виходу Британії зі складу ЄС. У китайській провінції Юньнань поліцейські затримали страуса за порушення правил дорожнього руху. Птах бігав дорогою і заважав проїзду автотранспорту. От водії і викликали патруль. Правоохоронці затримали порушника та повернули його господареві. Минулося без кайданків.
Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.